вимагає від НКРЄ вжити невідкладних заходів до притягнення до відповідальності ліцензіатів. 900 компаній, які замість того, щоб допомагати людям оформлювати субсидії, от, поки що вони тільки вимагають сплати за житлово-комунальні послуги, але нічого не роблять для того, щоб спростити механізм надання субсидії і подати відповідну інформацію. І міністра енергетики прошу вийти на голову Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг і вжити невідкладних заходів до компаній, які порушують рішення Кабінету міністрів України.